Дар'я Сирогід, доцентка кафедри філології гуманітарного факультету. Працює в Українському католицькому університеті з 2015 року. Дослідниця середньовічної та ранньомодерної української літератури. У 2020 році стала лауреаткою викладацької стипендії від компанії «Дарниця». В двох Євангеліях – від Матея і від Луки. Ісус Христос говорить притчами і використовує таку притчу про закваску. Каже, що Царство Небесне подібне до закваски. Я почала пробувати робити цю закваску з муки і з води. Цей процес є абсолютно простий. Він не потребує людської праці, якихось великих зусиль, але він потребує певного планування. Це є така велика метафора багатьох явищ, які відбуваються з людиною. Так відбувається людське мислення. Коли треба закласти якісь певну інформацію, певні якісь, не знаю, те, над чим треба подумати, і за якийсь час та думка виброджує, вона з'являється. Незмінність людського творіння, от як ті закони закладені були в людину, вони є ті самі, але нараз у нас залишилися тільки зовнішні якісь такі оболонки того, а серцевини вже нема, ми не розуміємо, чому так. І оце, власне, допомагає віднайти ту серцевину. І мені хочеться це показати студентам. Пані Дар'ї є така особливість, що вона дуже така світла людина. Ми мали зустрітися якраз перед Миколаєм, щоб вона мені передала одну з книг. Вона мені передає цю книгу і в якийсь момент така говорить, що я в дорозі зустріла Миколайка і витягує мені в подаруночок дуже класну книгу, але це було просто настільки мило і настільки приємно. Я мушу всіх студентів запам'ятати зразу, знати їх на ім'я. Інакше мені дуже важко з ними говорити, навіть коли я просто їм щось розповідаю. І також я хочу завжди діалогу. Я рідко коли читаю просто лекцію, таку, яка не вимагає включення, тобто мені важливе це їхнє включення зразу. В другому тексті є завжди ймовірність, що ім'я записане інакше, ніж записується зараз в перекладах. Мене мій тато так навчив, ми їхали на цілу його відпустку високу в гори. Це Сивуля, Грофа, Горгани, але також Чорногора. От, з іншого вже з Зеброні. Наших дітей ми також намагалися водити в гори, і потім вони просто почали ходити самі, звільнили нас від цього, на жаль, обов'язку. От, їх вести. Найголовніше – це те, що є дорога, треба йти. Це єдиний спосіб, це те, що теж можна як метафору до всього іншого використати, як би не було трудно, але ти мусиш дійти туди, і єдиний спосіб є. І друге, те, з ким ти йдеш, це дуже важливо, хто йде поруч з тобою, і важливо те вміння вважати на того іншого, тобто це взаємодія людей, які разом йдуть. В нашому університеті насамперед те, що є найголовніше для мене. Тут є середовище людей, з якими дуже добре працювати, в яких можна багато вчитися, які підтримують, які є фахівцями добрими, які самі дуже активно працюють, і тому це робити легше. Це перший такий момент. Другий момент – це значно більша свобода. У нас усі курси, мої курси, курси моїх колекцій, авторські курси. Це стосується не тільки окремих курсів, але цілої програми. Власне, наша програма є унікальна, такої нема ніде. Ми її склали так, як ми вважали за потрібне, пристосувавши до вимог міністерства, це зрозуміло, так, але я не дуже уявляю собі, що це можливо в іншому університеті. Власне, це філологічне середовище, яке є тут, яке було тут ще до кафедри, це щось є, як на мене, дуже важливе і в певному сенсі є тою закваскою, яка перетворює всю решту, кількість борошна на хліб.